Сьогодні Ангеліна підходить до мене і каже: ось список того, що я хочу. Я кажу: Ангеліно, не сьогодні, бо сьогодні день виключно для себе. Тому я взяв цей список і скупився для себе. Дякую за поради. А, непогано, непогано. Він так зробив, знаєте. Але сьогодні все ж таки, як правильно проводити цей день, чи його робити виключно для себе, і чи нормально це, ми спробуємо розібратися з нашою ранковою гостею. Євгенію, зараз кажу, Нетребенко, психологиною. Доброго ранку. Доброго ранку. Вирішили, щоб, знаєте, 100% не помилитися, щоб дійсно день був і для мене, і для вас, і для кожного з нас. Дивіться, день виключно для себе. От одразу запитання до вас, як до психолога. Чи робите ви такий день для себе, і з чого він має, якби там, ну, з таких пунктиків будуватися? Ну, конечно, делаю это необходимо, потому что есть такой термин, как выгорание, и если не устраивать дни для себя, то рискуешь как бы прогореть по всем фронтам. А вот что потребно работать саме в цей день? Смотрите, можно, в принципе, проваляться. Ну, польза так себе. Смотрите, если вы из минуса выходите в ноль, да, то есть вам надо восстановиться в плане отоспаться, отъесться и тому подобное, то это неплохо еще. Если вы хотите уже из нуля выйти в плюс, то это уже совершенно другое. Тут уже исходя из вашей работы. То есть, если это день для себя, то нужно переключиться. А це не буде егоїзмом, якщо зробити день виключно для себе, так як я зробив. Список забрав для себе і виконав справи, які Ангеліна просила, але вже собі. Ну, скажем так, эгоизм должен присутствовать, здоровый эгоизм. Без него никуда. Ну да, это эгоизм, но это хорошо. Я разрешаю. Дивіться, просто часто слово «егоїзм», воно має таке негативне забарвлення, але що ми можемо зрозуміти в позитивному значенні саме, наприклад, в цей день? День виключно для себе. Ви кажете, потрібно відіспатися, там, якщо потрібно наїстися. А що ще потрібно зробити? Ну, наприклад, от нормальній людині, яка відпрацювала 5 днів на тиждень, і просто як зробити ось цей день для себе в суботу або в неділю? Есть такое вот, как заменять фразу, да, то есть ежедневные какие-то задания есть, какие-то занятия, и заменять вот это вот перед тем, как ты что-то будешь делать, задавать вопрос, хочу ли я. То есть заменять вот эти действия надо на действия, которые я хочу. Простая фраза, она работает. Я б ще б дуже сильно поцікавився. Сьогодні день для себе. Як часто потрібно робити саме такі дні, щоб перезавантажитись? Ні, ну я б собі, звісно, кожен день. Ну, знаєте, коли праздник кожен день, це вже не праздник. Нужно дозувати, тому що не упускати інші сфери, щоб інші сфери не страдали. У всіх своя норма. А дивіться, якщо ми кажемо, хотілося б кожного дня, проте хтось відкладає і чекає моменту, а хтось живе кожним днем. Ось ми намагаємося щоранку робити дійсно це свято. Проте, що зробити щоденно, такі пункти із дня для себе, щоб день був легшим? Наприклад, можливо, є якась формула, медитація, можливо, є якась від вас порада, щоб відкидати роботу і робити щось для себе? Ну, во-первых, це потрібно ізбавитися від тривоги. Есть такие техники, как техники Шапир. Там есть определенные аббревиатуры, но я не буду никого пугать. Это зрительные техники. Так как у нас глаза – это отростки мозга, то мы можем направлять свое мышление с помощью движения глаз. Вот. Это такая, скажем, габаритная техника. Я ее сейчас не смогу все рассказать, но суть передам. То есть если есть какие-то тревожные ситуации, которые у нас крутятся в голове, ну то есть если мы от них не избавимся, то мы не сможем отдохнуть. Во-первых, все ситуации, которые у нас происходят в жизни, мы должны их уметь проглотить, пропустить через себя и переварить. И она экологично выйдет как бы из нашего организма. Это вот, как говорят, желудок, он умнее мозга, он умеет тошнить, да? Вот так же мы должны с психикой научиться выводить вот эти все токсины. Как это работает? То есть ситуация, которая, она, во-первых, напрягает слуховой аппарат. То, что мы слышим, негативно на нас влияет и тому подобное. Во-первых, мы должны избавиться от этого. Второе, телесные какие-то факторы. Ситуация, которая вызывает какие-то телесный дискомфорт. Не который связан именно с этой ситуацией и во время нее, который после этого. То есть если это ситуация, которая вызывает ком в горле, когда вы думаете об этом, нам тоже нужно от этого избавиться. И плюс восстановить баланс между левым и правым полушарием. То есть, да, левое полушарие, оно критическое. Оно задает нам цели и как бы объясняет, почему мы с ними не справимся. Это такой критик, который, в принципе, должен присутствовать. Это ради нашей
элементарно даже безопасности. Угу. И правое полушарие творческое, интуитивное, которое, эй, сейчас я сделаю, и бывает, что круто получается, когда на логику не опираешься. И нам нужно восстановить баланс. І цей баланс налаштовується за рахунок ось того, що ви кажете, абстрагуємося від звукового пошкодження, скажімо так, студент. Ми не абстрагуємося. Абстрагуємося – це ми якби заглушаємо. Нам потрібно це прожить внутри, потому что если брать даже вот вирусы, болезни и тому подобное, то же самое с психикой. Если не проживать, оно капсулируется внутри, остается с нами на веки вечные. А тут нужно это все постепенно выводить. Сначала мы с помощью зрения прорабатываем вот эти вот слуховые наши какие-то ощущения, да, касательно ситуации. Можем попробовать, как это работает? Можем, но это, опять-таки, я бы сейчас не советовала никому повторять, я примерно покажу, как это работает. Чтобы избавиться от каких-то слуховых, да, ощущений, вот этих вот памятных, да, есть такая техника. Вы следите за пальцами и движение глаз переводите в такое вот положение. Угу. Лево-право. Когда вы хотите избавиться от телесной какой-то тяжести, да, то это примерно вот так. Знак бесконечности. Ух ты. Это не магия, это просто с помощью глаз, как джойстика, мы направляем свое мышление. Если уже мы хотим уравновесить, да, нашу работу мозга, то это вот круговые движения. Угу. То есть вот эти вот все игрушечки, которые стоят в офисе, тикают. Просто нам никто не говорит, что они должны на определенном уровне стоять, когда мы на них смотрим. Они, в принципе, направляют человека, они не просто так ради забавы. Тобто це якраз є якась магія, яка допомагає... Это не магия. Это не магия. Психологічна магія, я б назвав би це все. Ну, хорошо, пойдет. Якщо ми беремо день виключно для себе, але у тебе є сім'я. Як пояснити сім'ї, що сьогодні мене не існує для вас? Ну, смотрите, якщо ви резко решили, что вот я буду устраивать день для себя, а семья не привыкла, то как бы может кризис стукануть. Надо вообще выстраивать взаимоотношения к тому, что периодически каждому члену семьи нужно отдыхать. Это должно быть как априори. То есть это потребность. То есть выстраивая отношения, нужно понимать это. А, знаете, тут такий момент. Да? Ти мама, є діти, є чоловік, і ти вирішила, що напрацювалася, і в суботу хочу бути сама собою, десь зібрала речі і пішла. Але це може реально викликати якісь переживання. А от як зробити так щодень для себе, щоб ніхто не заважав, але при тому ти нікого й не образував? Дивись, в цьому моменті ще дуже важливо повернутися. Вот, так, тому що якщо будеш, як би, смотрите, если вы собираете как бы чемодан, то это одна реакция будет. Если вы собираете дамскую сумочку, это другая. То есть не пугайте семью. Не с чемоданом ходите гулять. Ну, если уже с чемоданом гулять по месту, то так уж дальше выкликает какие-то сомнения. Чи нормально ходить вот с чемоданом постоянно? Не, ну если на лыжах, то в принципе там хотя бы понятно. Просто вот, это, знаете, будет день для себя. Это треба так, чтобы никого в дома, например, не было, и ты сама себе там масочки, ну и не знаю. Я про девчата, например, скажу. Чи це може бути в колі родини, але все одно якось так правильно зробити в дні, щоб був твій особистий простір? Ну, чисто механічно, якщо сім'я велика, то всіх вигнати можливо, але теж як-то не камільфо. Лучше самой пойти, оставити дітей на кого-то. Мамі це потрібно. Якщо ми говоримо про маму, то мамі це потрібно. Якщо мама не віддохнувша, то тісно буде всій сім'ї в цьому світі. Вот. І це либо бабушки, либо... Там, ну, подругу я бы не советовала, вот, в определенном плане, да. А чему? Ну, во-первых, ну, много факторов. В общем, поговорим об этом как-то. Коли робив день для себе, я робив собі плани. І своїй другій половинці на той час так само робив плани, зразу домовлявся, ідіть гуляйте, і сам ішов гуляв. Чи правильно так робити, чи все ж таки ні? Ну, якщо їй подобається те, що ви пропонуєте, і який план ви для неї построїли, то, в принципі, нормально. Чому ні? Дивись, Оле, значить, о, там попереду субота, неділя, пропоную чим зайнятися мені, чим зайнятися тобі, щоб ми якось з тобою розійшлися в різні береги. Ну, це має бути як пропонування, ти не хотіла би? Вот, а не так. Так, я сейчас иду туда, а вот ты туда. Не, я попередньо казав, що там на вихідні не планую нічого, там тебе будуть чекати. То есть хитренький підготовився. Так, психологічно, щоб потім не було сенсі. Ми не разом. А звісно, давайте трішки зараз підсумуємо наше інтерв'ю про те, що день для себе – це взагалі нормально чи ні? Це шикарно, це потрібно, це необхідно.
Так, наступний етап. Ми його проводимо раз на тиждень, раз на місяць. Індивідуально, в залежності від вашого труда, від вашого біоритму і тому подобне. Все дуже індивідуально. Канонів прописаних немає. Угу. Якщо, наприклад, вам потрібно побути трошки з собою наодинці, і щоб, наприклад, не ображати членів родини або другу половинку, завчасно плануємо і своє заняття, і заняття в місті. І головне, да, предупреждаємо, взагалі це касається не тільки відпочинку, а різних сфер. Предупреждайте сім'ю о ваших діях. Шановні телеглядачі, я лише можу підсумувати. Євгенія Нетребенко, психологиня, рекомендує, якщо вам потрібно буде просто відпочити, зробити день для себе, не бійтеся це робити. Головне, щоб це не зашкодило психологічно для інших, наприклад, коли ви збираєте речі і кудись йдете. Ми вам ще раз дякуємо за такі класні поради. Надіємося, що кожен із наших телеглядачів проведе цей день з користю.